Бачимо зараз Дніпро з нової шайби перебуває, що рішов. Туди вперед відпасовує. Перехоплення непогане. Зараз у Янішевського можна подвоювати перевагу. Але не вдається цього зробити. Але є. Є гол. І тут знову така метушня, так само як вчора при закиданні першого голу. Але сьогодні це вже другий гол. І цікаво буде подивитися на повторі. Но нам показують Янішевського і Пугачова. Це якраз ті гравці, які дуже активно приймали участь, брали участь у цій атаці. Так, ну що там у цьому епізоді? Так, закинув шайбу 44-й. Це Валентин Сірченко. Бондаренко активно брав участь у цій атаці. Янішевський. І вдалося все ж таки майже порожні ворота, які прикривав Мікульчик уже з усіх сил.